Соціально-продуктову допомогу отримують жителі Олександрії та Олександрійського району. Надасть її футбольний клуб «Олександрія» та холдинг «Агровіста» в рамках соціального проєкту «Турбота». Футбольний клуб «Олександрія» не може залишатись осторонь, коли соціально захищені люди потребують допомоги. Ми з президентом футбольного клубу «Олександрія» Сергієм Кузьменко обговорили, чим ми можемо допомогти в даній ситуації. Тому зараз тут ми починаємо збирати соціально-продовольчі пакети, які будемо розвозити адресно тим людям, які потребують допомоги. Футбольний клуб «Олександрія» започатковує соціальний проект під назвою «Турбота». Ми відкриваємо гарячу лінію, яка буде працювати з 21 квітня. Ми повинні разом пережити цей складний період. У важкі часи завжди є люди, які потребують сторонньої допомоги. І тому Сергій Кузьменко, компанія «Агровіста», футбольний клуб «Олександрія» виділили значні кошти і відкривають гарячу лінію. Ті, хто потребують допомоги, отримають її від команди Кузьменка і волонтерів. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію футбольного клубу «Олександрія» «Турбота». Допомогти пакувати набори до головного офісу ФК «Олександрія» прийшло за 20 волонтерів. Це вболівальники та друзі клубу. Мені дуже приємно долучитися до цього проєкту, так сказати, власноруч. Ми сьогодні формуємо саме пакети, соціальні пакети з продуктами. Дуже приємно, що у нас в місті відбувається така ініціатива на благодійних засадах. І всім, кому необхідна допомога, може звертатися на гарячу лінію «Турбота» за номером 0800 751 911. До соціальних пакунків поклали борошно, цукор, соняшникову олію, макарони, ковбасу. Також благодійники не забули про засоби першої необхідності під час пандемії коронавірусу – багаторазові медичні маски. Я також, як і багато інших волонтерів Олександрійщини, долучився до проєкту, ініційованого футбольним клубом «Олександрія» «Турбота». Проєкт покликаний допомогти в забезпеченні, продуктами харчування тих людей, які цього потребують. Вже зараз від наших друзів, керівників об'єднаних територіальних громад, які знаходяться на Олександрійщині, є інформація по таких людях, які потребують цієї допомоги. Крім того, започатковується робота гарячої лінії. Гаряча лінія почне працювати з 21 квітня. Номер телефону 0800 751 911. На допомогу керівництву ФК «Олександрія» та холдинг «Агровіста» виділили 1 000 000 гривень. І на першому етапі соціально-продуктовими наборами будуть забезпечені 5 000 жителів району та міста. До всіх моїх колег, до членів команди Кузьменка Сергія Анатолійовича надходить багато звернень, як з міста Олександрія, так і з навколишніх населених пунктів, про те, що комусь треба медична допомога, комусь треба сьогодні юридична допомога. І, на жаль, багатьом людям сьогодні потрібна звичайна проста допомога продуктами харчування, тому що багато хто не має можливості з'їздити в магазин, поїхати в магазин і, на жаль, не має можливості просто придбати продукти харчування. Декілька містян вже встигли отримати допомогу. Кажуть, такої кількості продуктів їм вистачить щонайменше на 2 тижні. Ну, важко, звісно, що це не можемо виходити, звісно, і матеріально важко теж. І взагалі, я не знаю, ну якось і люди переживають. Також допомогу отримала 73-річна жителька Олександрії. Каже, проживає із донькою-перукарем та онукою. Через карантин родина залишилася без основного заробітку. Ну, як для мене, я знаю, мені на 2 неділі хватить, скільки мені треба. Щоб отримати допомогу, варто зателефонувати з 8 до 20 на гарячу лінію «Турбота» за номером 0800 751 911. Дзвінки безкоштовні.